Доброго вечора любителям прекрасного, моїм підписникам і гостям каналу. Ось прекрасно цвіте ця спреєчка. Цвіте, цвіте, цвіте. Майже все літо. Вийшла в цю вечірню пору, щоб з вами поговорити. Теми буде дві. Ось Кейтіс Роуз. Вона Бералінка, ззади ще, вона більша стала, дивіться, яка квітка величезна, вон. Які квіти в неї гарні, такі, ось ці ще цвітуть, теж прекрасно, бо згорять же ж вони, вон. Double Delight, як квітне гарно. Дівчата, дивіться красу, будь ласка. Більше приглашайте своїх знайомих. Ну гарно ж воно цвіте. Ось дивіться, яка троянда. Гляньте, The Prince. Дивіться, яка краса. Я її не бачила навіть. Оце тільки он, якби не зайшла сюди і не глянула. Бо дивіться, як воно красиво, як он розпустився, який бутон красивий. Ще й ароматний при тому. Знайомих своїх теж рекламуйте мій канал їм. Хай вони дивляться, заходять, підписуються. Ну більше ж нас, нас і так багато, ну просмотрів у мене просто немає. Ну мені ж, що ж мені просто так ходить знімати оце, це? Ніхто не дивиться, а я ходжу знімаю. Golden Celebration. І розказую я вам багато. І раджу все, і совітую все, вже все вам понавивчала вас, понарозказувала. З мене вже діти мої сміються. Кажуть, люди гроші на цьому заробляють, а ти розказуєш так просто, так безплатно всім. Зараз нічого, каже, в інтернеті безплатно не робиться. Вони ж працюють в інтернетах, знають же це все. А ви просто так не хочете дивитися. Ну що там, ну один, ну 20, ну що, це 200 чоловік, у мене 3,5 тисячі підписників. Дівчата, ну 3,5 тисячі. На шорцах дивляться, так, да, я не проти, шорці дивляться. А це чого не дивиться? Це настояща ось природна краса, ось, Крокус Роуз, яка красивенна. Ну. Ось хочу поговорити з вами. А, я ще сьогодні я ще ж таки побризгала ось вечором. Мідним купоросом бризгала. І от спочатку від борошнистої роси пробризгала. У мене там був топаз, не знаю, він вже діє, чи вже може не діє на неї. Ну, пробризгала топазом і, по-моєму, курзатом. Був у мене. Ось. Дивіться, принц де Монако. Це вже доцвітають. Залишки розкоші називаються. Залишки краси. Ну, є там ще. Вон ще красиво є, цвіте. Зелено. Бо воно ж от, воно ж горить, ну, згорає мигом. За сьогодні там пішла, це ж я ж ходила по тому фасаду. Ну, вже ж майже зовсім ці горять, вон всі, все горить так швидко. Ну, ця ось розкривається. Августа Луїза. Ця теж ось розкривається. Дуфтрауш. Не знаю вже, чим їх бризати. Уже вони мене вже так задолбали, їй-богу. А воно жаре і жаре. Вони просто ще від жари сохне листой. А ну, така жара страшенна стоїть кожен день. З утра це як нічого не зробиш, значить все, я вже потім не виходжу, нічого не роблю. Я не можу вже, то мені дуже жарко робиться. І все. Кнокс, от он. Це теж тут Double Delight. А це ж Боїн, красавець такий теж.
то ті не давали цвісти, то трипси були, то альонки всякі, всякі жуки. Ну, а тепер жара їм не дає просто розвернутися. Хай у мене сад ще не сформований, не це, я понімаю, все розумію. Ну не ідеальні ж во всіх і є сади. Так же сад і робиться роками, а не за одну минуту. За одну минуту це хтось наставив, ото показав і зібрав його все назад. Все, і все, ото буде одна минута. Ось яка красивенна містраль. Бачите, опять розпустилося, скільки. Я хочу поговорити оце про розплідники. Там дивилася, я ж забуваю канали, що мені це канал дивилася, вона показувала із твоя роза, саджанці до неї прийшли, ну, розгорнула, навіть хороші, розгорнула, почала той, каже, ой, та тут і однорічки ложуть, да, дівчата. В цьому році саджанці такі були. Вмісто двох річок там майже всі однорічки. Кое-де який був гарний, а то усе однорічки. Багато дуже однорічок, чи вони такі двохрічки, то в них такі слабенькі дуже. Ну, таку ціну вже, ну це наш, не 50 гривень, і не 40, і не 30. 130 гривень вони ставлять ціну, 120 там. По 100 там є то те, що із того йде, то із сетіх я знаю, откуда воно йде. То йдуть із прикопів вони все вибирають повністю. Вони новими закладують, а старе все вибирають. Ось містралі. Ото так воно і є. Так що не кажіть, що я вам рекламувала, може, коли ці питомники, може, хто не знав, може, 10, а значить, я і сама така ж сама. А ще що я вам от скажу. Оце про цей питомник, твоя роза. В тому році вони мені присилали осінню не було пересортів. Може, є, я не знаю, я там ще їх не понаходила взагалі розтих. А от у цьому році, ось я от весною був пересорт. А ось він, дивіться, доктор Масад. Доктор у цьому. Дивіться, який причудовий. А в цьому році був пересорт у мене весною. А восени оце ось. Шар де Голь. Тут он цвіте. Теж. П'ятнистостя чи там борошниста роса та ложна. Вообще задолбала. Уже і та, що зовсім стояла, вон стояла, вона зовсім зелена з самого початку. Я її не викинула. Вона он теж хворіти почала. Я сьогодні бризала, і її, напевно, сюди не дійшла. Це ще біда з цими хворобами. Не знаю, звідки вони взялися в житті. У нас стільки. Той у нас ніколи не було оце такого того. Це просто масово. Яка. Ось дивіться, блюфаю. Ага. А в цьому році, оце ж я заказувала одні троянди, а прийшли другі. От вам ще, що вони ще придумують. От дивіться, провіряйте, хорошо. Я ж от потім уже кинулася, у мене це не було, вона десь накладну, що вона прислала, є вона. А ту, що я заказ у мене був на Вайбері він. А вайбер злетів був тоді, вона дитина чистила і щось там якесь. Ага. А вайбер це. Ну я ж то записувала ще, крім того, як я заказую, я ж записала собі, які я троянди заказала. Ось дивіться, яка красивенна оця. Зараз ще цю третю підберу. Дивіться. Голд
Джубілі Селебрейшн. Гляньте, яка краса. Вона пахне. Ой, пахне, як хорошо. А! Пахне. Ну. От я ж записала. Бачу, посадила. Я ж уже, ну, посадила, то і все. Я ж прийшли там, еті, посадила все. А потім я ж, ну, я ж уже людина ж не молода. Я ж і забувати то можу. А потім я вспомнила, що тієї рози нема, тієї нема. Глянула, що у список у свій. Я ж то заказувала, їх і в тому вони були. Там, у, тоді вона мені накладну висилала по тому, поетому ж печатала ну, по вайберу. Там були ці троянди. Я із-за Максима, із-за Елі заказувала, заказ робила. Я б його не робила. Просто ну, мені сподобалась там Максим, ця троянда. Я її захотіла. Це. І Елі я бачила в садах, дуже красива, вона теж. І ту я захотіла. Ну, а їх нема. Ну, от де вони? А вмісто них прийшли зовсім другі троянди. От зачем таке робити? Звісно, я насажала опять хто зна чого, яке прийдеться на той рік знову викидати мені. Бо воно прийшло те, що мені не потрібне. Так, як і Андрюшини того із долини Рос теж так само приходили. Їх стільки з весни тут, ті, що я осінню вон сажала, ту осінь. Ну, що, тих, що скільки їх пересотів тут. Що я тепер не можу оприділитися з ними взагалі. Що то за рози? Так що ви теж от, будьте бдітельними і дуже-дуже слідіть оце за цим. Бо ви то, може, помалу заказуєте. А я ж таки багатенько заказую. Ну, в тому році я ж заказувала 78 штук я заказала. Ну. Я понадіялася, я повірила. Я йому зразу заказувала. У мене заказ був перший від нього, весною я брала. Зразу 30. З чим-то, і потім 15. Ну, 50 роз я у нього брала. Всі рози прийшли отлічні. Взагалі, качество отлічне було роз. От. От чого я і повелася опять знову на той питомник. І подумала, що там же ж таки не дурять. А воно, оказується, і там дурять. І везде нашого брата дурять. Ну, ви б сказали, ага, тієї рози там немає, ложіть вам ту другу, чи не надо? Ну, а вони, щоб свої рози витой збагрівати, вони понакладували їх, і ще подивлюся, будуть там вони по сортам чи ні, бо я ж попідписала вже строго там кожну трояндочку. Тепер вже я буду знати це, і буду весною, от подивлюся, будуть там вони по сортам чи ні. Я... Багато, дуже не уверена, що вони будуть по сортам. Побачили, що можна так, і це не одна жінка. Мені вже писали люди так, то теж жалувалися. Так що, будь ласка, провіряйте і ви, хорошо провіряйте. Ось як цвіте, далі не піду туди, там тільки поколисься. Я ж вранці ходила, та я й травила, що то ж тут, ну воно вже висохло. Уже не знаю, що воно дасть. Ну, попробую ще цим. Не знаю. Я не можу. Як, навіть у мене один листик є десь у тому, і той. Мені от, я не можу, щоб вони були оце той. Ну, вони то й повинні вже сохнути, по ідеї. Ну, не знаю. Це ось. Це те, що ж з нею сталося, щось. Прихворіла ось вона, теж у мене ось вона стоїть, не пойму, не пойму. Вон, лист збросила зразу, і ось якийсь той. Прямо, оце ж їхні ті, той. Вони вибирають зразу із того, із прикопа, а свіжими закладують. А їм треба продати ті. А ціну ставлять велику, як за хороші, нормальні ті саженці, як тільки викопка. Ні, в твоя роза там була твоя тільки викопка, там правильно, там ну, видно було, що то викопка була. А в тих, в тому, я не знаю, із того прийшли от мені
ще із Паростка прийшли. Були троянди, три штучки. Там, да, там дійсно, там зовсім. Там вже, я уверена 100%, що там була свіжа викопка. А отут і в тому питомнику я не уверена. Я не можу сказати точно, що там була свіжа викопка. По моєму многолітньому опиту, то викопка там була не свіжа. Що там, що там. Тельбар який гарний. Оце з цього, з паростка. Оце троянда, оця з паростка. І он стоїть, ось вона стоїть, дивіться, одна билинка вон стоїть. Оце твоя, чи з долини Рус. От і зрівняйте, ось зрівнять, от. Долина Рус, якийсь пересорт прийшов. Бо був тут должен недельбаль бить. Я там одну заказала, і там же заказала. І посадила їх он в місті. Це зовсім, зовсім друга троянда, це не Анрі Дельбар. І ось Анрі Дельбар. От вам і можна ростой. Я вже тепер зовсім не буду нікому довіряти, вже все. Уже бачу, що всі одинакові, всі дурять повністю нашого брата. Працюють тільки на кошти, щоб їм дорого так беруть із нас. Вон, дивіться, цвіте вже, дивіться, цвітає. А? Вона буде, мабуть, рожевенька. Це, мабуть, ж моя. То я знаю. Та навір. Я ж пересаджувала тут. Ось яка краса тут. Оце милуйся красою. Ось ні, ті тут. Того немає, ні бур'янів нема, нічого. Ось одну засажай ними. Так ні, ну мене просто вже дійсно вже почало це. Ну, чого ж ви побачили, що вона бере і бере багато. Ага, чого її ми будемо, не будемо дурити? І дурять кожний собі. Ну це просто некрасиво. Я, звісно, їм не дзвонила, і не писала, і в вайбері не писала. Не той, ну, це некрасиво. Вони все знають прекрасно. Ось вона з Омерзони. Вони знають прекрасно, що вони роблять, як вони працюють. Отак вони всю життя працювали. Просто ніхто не доглядувався і не приглядувався дуже. А може зараз почали так. Може, раніше вони і чесні були, а зараз почали оце так витой. Ну, от зараз оце мені з ними, от іменно оце той. Я б же ж не той, я не жалююсь нічого. Ось рози, твоя роза, ось тут вони оце тут ростуть. Ростуть вони, все нормально, все. Тут був пересорт один, дітям викопала, дала якась плетушка. І подарок вони там положили. Ну, за ту вони дали одну ще троянду, таку ж саму. Я Джульєту заказувала. Ні, Констанс заказувала. Констанс вони посчитали, безоплатно дали. Маленьку, худеньку, поганеньку, ну дали. А дві троянди. Першорічки, видно, еті. Ешлі. Першорічки, ну дві дали. Вмісто одної дали дві. Ну, посадила. Як гарні, як підуть вони. Будуть рости і дуже з маленьких, звісно. Ну, платимо ми кошти за хороший товар. Правильно? Так що, дівчатка, ото я таке вам хотіла донести до вас. Хто буде отримувати от ще посилки, а може хто отримав, а може теж у кого була, ну, напишіть мені. Бо я тоді ж почала цю тему затронула. А одна мені пише, що і в мене таке було, і мені розу не докинули. От считайте, рози хорошо, бо не докидаються. Я ж говорю, я ж тоді не считала, в мене багато їх було, хто їх там считав. Я ж їх сажати мені треба було, а не считати їх. Я кожну по накладній глянула, да, всі ті, що я заказувала, є.
А там то я їх, та що я там сажала, так дуже придивлялася, там я куди посадила. А весна прийшла, кинулася. Ну, троян, тих немає у мене, що я повинна сажати. А де я їх діла тоді? Пропала всього одна у мене. З зими не вийшла просто. Ну, це такі новини, я вам хотіла просто розповісти. Дивіться, яка краса звідси ось така. Це з Мироса, троянда, фальстаф. І оця з Миру Рос. І яка ще ота. Ні, не ота, ота вон, вон. Оця ось з Миру Рос, та не з Миру Рос, та іменно з Дімісадо то. Виросла здорова, як верба. Ну, цвіте дуже красиво вона. Ото одна троянда, вона і цей... Вона то не по сорту там було, ну іменно, що аскот получився. А той теж був, а той по сорту прийшов іменно. П'єр де Назар. Іменно прийшов по сорту там, з Дімісадо. Ото дві троянди, які оце тут зачепилися, і там ще дві чи три можна, ну ще, підождуть, і все. І все, з того вообще, той питомник, за той питомник вообще не заказуйте там у всяких оцих этих таких. Сумнівних лиц, хто ще буде, не заказував, може, думає ще тільки заказувати. Ну, розіну я не знаю. В розіні я колись брала три штуки, ну там по сорту в мене ті три штуки, вон, там два тих же ж. Тих. Леонардо. І третя, ото. Третя. А третя Golden Celebration. То я теж тоді брав. О, ось іще цвіте, гляньте. Ой, ой, боже мой. Уже все посохло, воно цвіте. Ой, хосточка. Ну придумай таке, ну гляньте ж. Ну. Дівчата, ну це зовсім. А що було? А ми на кладовищі були, як їздили. Я це казала, були на кладовищі, ж ми там прибирали там, ну, цвіточки, попідсаджували, таке все. Это. Ну, там, а в нас там, біля могилок там, бабушек, дідушек там наших. Сирень така простата ростеш. Ну, і ви що думаєте, вона цвіте? Ви можете представити, вона цвіла. І багато було квітів на ній. Майже на кожному були квіти. Це просто якась аномалія вже зовсім неперевершена. Оце воно й трояндам оце дає, все на троянди, на все. Воно вже должно входити у зону спокою, от, ну, вже це. А воно ж не дає йому входити в зону спокою. Воно гоне і гоне, воно вже їх не обриваєш там нічого, чи не обрізаєш, нічого не той. Все рівно бутони гоне. Так що провелася і вас по саду. Трошки підрозказала вам. Ні, я просто вам, ну, поділилася з вами. Бо я все забуваю. Що? Ну. Заказувала одні головні троянди, там у заказі були. Цих троянд нема, прийшли якісь другі по тому, бо стільки, то, стільки було там, 12 штук, наприклад. Чи аж 15 було там, 15. Ще 16 положили у той, у подарок, як Алісон положила, у мене є вона. Ну, положили, ладно. Во. І я ж стала ще те. Той немає. А так 15 і є їх. Ну. Зачем ви? Лишні тоді ті ложили, які вам не нужні, значить ви мені їх положили. Ну. Нема, значить, їх. Значить, не ложили б. У мене і так міста тут немає, я вже їх так пихаю, вже те викапую, те за той, бо нема міста лишнього. А вони ще і лишні ложуть. І по такій ціні. Це не по ціні, як я брала в них по 50 рублей. І по 60.
А по 120 там вони посчитані всі. Там одна всього троянда була по 100 гривень. Ну, то видно, з-під перекупа взагалі була столітня вже видно. Так що, будемо дивитися, що на той год, як доживемо, що вийде з них. І що зацвіте нам. На цьому до побачення вам всім. Спасибі, хто буває зі мною. Ставте лайки, коментуйте. Не знаю, через що, чого мій канал взагалі в рекомендаціях немає, я просто не можу зрозуміти. У мене стільки підписчиків, у людей є канал тільки відкрило, і в неї вже 2000 там просмотрів, еті. У мене більше 200 тут не буває, це коли там 400, так це прямо велике це, щастя. Ну, в тому році у мене були такі просмотри шалені, в цьому році немає зовсім. Не хоче, видно, Ютуб, щоб я займалася. Ну, може прийдеться закрити канал, це ж таке. А що робити, стається? Зачем він нужен? Я стільки цих трачу на все. На світ, на все. Це ж кошти. А телефон вграла повністю. Мені цього телефона до поконвіков хватить. А я все повгравала на ньому. Для себе буде, та і все. А там видно буде, що надо їсть випродам. Це ж таке. Трояндарі во всі времена були і будуть. Жили, живі б ми були, а трояндарство буде жити. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.